«Запусти мрію в небо». Таку назву має пілотний проєкт, який започаткували на базі Миколаївського міського центру підтримки внутрішньопереміщених осіб та ветеранів АТО. Головна мета – об'єднати родини, залучити до спільної діяльності. Батько шиє, син клеїть, щось робить, якісь маленькі деталі. І потім син показує батькові, як робити ці деталі, а батько синові, як шити. Мати в цей час робить щось інше. Тобто потім обмін досвідом, і тепер вся команда знає, як це робити. Із нейлонової тканини «Ріпстоп», карбонових стрижнів та додаткових матеріалів своїх перших повітряних зміїв виготовляє Владислав Панкевич. Хлопцю 14. Заняття відвідує разом з батьками. Ось такі от штучки, ми їх беремо і заклеїмо, ну, клеєм. І все, і потім робиш отакі от квадрати. Це вже третій кайт. Подібну конструкцію ніколи не запускав. У його батька трохи більше досвіду. Я в дитинстві займався повітряними зміями. Ну так, з голови сам робив, там з бумаги, там таке от. Ну, воно ж дитинство, особливо у хлопчиків, воно завжди залишається. Віктор – учасник антитерористичної операції. Служив у повітряно-десантних військах. З 2014-го протягом 5 років захищав кордони України. У своїй сімейній команді тато задає темп, а мама – настрій. Над Миколаєвом планують запустити повітряного змія, який буде нагадувати жар-птицю. Ми взагалі хочемо перемогти, і щоб у нас був найкращий. Поки що у нас така мета. Всі обирають свої кольори до душі, обговорюють в своїй сім'ї. І я вже показую, як всі ці кольори з'єднати до одного, щоб вийшла обшивка змія. Іванко разом із мамою на занятті вперше. Вдома хлопчика чекає сіро-білий кіт, тому і створює кайт саме в цих тонах. Вчора дуже хотів, каже, мамо, коли ми вже підемо, вже хочу піти, але ще соромиться. Пані Віра – майстриня-аматорка. Із сином повітряного змія виготовляють вперше. Ну, я б не сказала, що так складно. Просто зрозуміти, яка конструкція і все. Цю форму кайтів ще на початку 20-го століття розробив британсько-американський авіаконструктор Семюел Коді. Подібні, але велетенські повітряні змії використовували військові як альтернативу повітряній кулі для спостереження за ворожою артилерією. 5 родин протягом 10 занять вчаться створювати кайти. Вартість проєкту – 75 тисяч гривень. Реалізувати його вдалося завдяки гранту від громадської організації «Мрій дій». За ці кошти придбали обладнання та матеріали. Марина Павлович на заняття приносить свою швейну машину. Ми прийшли на заняття, перша одна машинка поки що була, потім ще дві довезли. Я вже буду зі своєї, мені проще. У 2016-му жінка 8 місяців служила за контрактом. Спочатку в мотострілкових військах, потім у 35-й бригаді морської піхоти. Наразі мій чоловік служить зараз 36-й бригаді відрядження. На даний момент вдома немає, тому сама зараз дітьми. Цього кайта починали робити усією сім'єю. Кольорову палітру підбирали разом. Говорить, що зелений – улюблений колір. Виходить, що можна зробити дитячу мрію, яку не було в наш час. Останні стрибки і фініш. Ми вже закінчили. А от як цей та інші кайти здіймаються у небо, можна буде побачити 19 червня у Миколаєві на міському пляжі «Стрілка».